Вже нас включив. Назар, ми сьогодні дотерміново вже можемо говорити, нас, читати. випхали, зразу ідіть уже, говоріть уже щось. Так а що говорить? Ми тут обговорювали верстку просто. Ну, цей процес можна, в принципі, виводити для того, щоб люди знали, що у нас сьогодні в програмі, бо ми так по версті йшли, обговорювали онлайн, тому що ми не в одній студії, Назар в Київській, я в Верховинській. От, і обговорили верстку сьогодні. Ну що, про що ми говоримо? Ми говоримо про війну. Нічого немає іншого, плюс це контекст світовий. Те, що чим живе світ, чим їм до сраки, і той ставок червоні маки, і хата біла край села. Можете писати в чат одразу, не забувати донейтити. У нас сьогодні буде оголошений збір, хоча в день, можливо, його вже оголосили, бо банка наповнюється. А? В день було. Ну я просто по банці бачу. Банка там до 45 тисяч, хоча кажуть, що треба 135, ну нехай буде 145. DJI Mavic на ЗСУ, вже там в банці лежить 2988,40, але тут треба порадитися, бо у нас на ЗСУ просто є 80 тисяч уже в банці, можна туди докласти. А потім, бо у нас в черзі ще два збори, на 400 тисяч і для Фрайкора, і на 3 мільйони Женя Гнаток, твій дружаня, просить зробити, але я не впевнений в 3 мільйонах, що ми їх подужуємо, бо глядачі у нас одні й ті самі. Вони ж нові, якщо приходять, підписуються на канал, правильно, ставлять вподобайки. От. Дзвіночки. Там такі тиць. Дзвіночки, тиць. Не знаю, тут ми поміж собою так враження по дню. Я утруднююсь, сказати враження по дню. Хіба ви можете ставити вподобайку і підписуватися на канал, тому що цифри, які демонструють наші Збройні Сили, ми про Авдіївку ввечері вже говорити не будемо, бо ми не знаємо оперативної ситуації, але 1030 дохлих русаків, вони вже як факт існують. 26 танків. Це все, я так розумію, на Авдіївському напрямку, так? І плюс до всього 49 ББМ, артилерії 44, пішло знову вгору, засоби ППО плюс 1, ППЛА 17, цистерни з ГСМ плюс 1 і вантажівок плюс 33. Це все втрати в наших ворогів. Скільки роблять танки? Рік? Чи півроку? Там це треба бути фахівцем по Уралвагонзаводу, який тебе смішить постійно, Ніжній Тагіл, бо там він розташований. І це ніякий не вагонзавод, тобто там роблять танки, а не вагони, для розуміння. Але воно так називається, Уралвагонзавод. І там танків, у них спроможності в виробництві впали дуже сильно. Я боюся помилитися з цифрами, але це там за квартал вони максимум можуть зробити 20 танків, якщо дуже постараються. Десь так. Це можливо. Я просто боюся дати неправильну інформацію. Бо я вивчав цю всю історію з їхніми потужностями. Вони дуже сильно впали. Які танки вони роблять, ви прекрасно знаєте. Танки, які стріляють, на жаль, вони роблять. Але вони спалюються. Будь-який танк горить, як показав палестинський досвід, навіть Меркава може бути знищена Хамасом. Розумієш, немає танку, який непереможний і прямо він такий весь шилд. Ми ж не граємо в танчики. Це ж реальна війна. Тобто будь-який танк може бути підбитий. Інша річ, що у росіян немає, скажімо, такої штуки, як Джавелін. А це дуже потужна зброя, тому що технологічно західна зброя, вона на кілька рівнів вища, ніж та, яку виробляє Росія, так звана, на поточний момент. Так що, тільки вони там їх можуть зробити. Те, що з Авдіївки інформація приходила, що вони повзуть як таргани, це завжди так було.
Тобто от вони мобілізаційний ресурс запхали, і типу, от ми зараз будемо перти. І пруть, очевидно, втрати Буквально з нашого вчора- боку. Вчора ми про це говорили з Іваном Киричевським. Він Мгм. розповідав, як то все відбувалося, і якась нервовість така спостерігається у них, оскільки вони ринулися і бронетехнікою, і колонами, а потім піхотою вони там наступали, ось це все штурмами Z своїми і так далі. І це все, в принципі, зараз і продовжується. Тривають важкі бої. Знову окупанти там фосфор застосовують. Далі буде. Починаємо. Саша Лікаренко пише до 60 одиниць на рік. Ну, хай буде додаткова інформація. Так, починаємо, звісно. Слава Україні! Якесь збіговисько нацистів, та? Ну, користуючись логікою, там слава Україні, героям слава, де в Литві. Всі довкола Росії, так званої Росії, нацисти. З чого почати, я от точно знаю. Це офіційна інформація від Сил спеціальних операцій, що ССО відрізали окупантів, ну це з новин, та просто. Сили спеціальних операцій відрізали окупантів від постачання боєприпасів і палива на Запорізькому напрямку. Сьогодні, 13 жовтня, підрозділ руху опору ССО здійснив вдалу операцію в тимчасово окупованому Мелітополі. Завдяки диверсійним діям наших воїнів о 7:30 ранку було підірвано залізничну колію. У результаті вибуху пошкоджене залізничне полотно та потяг, який доставляв боєприпаси та паливо для армії Російської Федерації. Наразі встановлюється додаткова інформація щодо втрат ворога. Йдемо далі. Це офіційне повідомлення, і це мене тішить. Там немає ні відео, ні фотографій, але реально, московіти, вони ж дуже активно використовують залізницю. У них навіть є бронепотяги там і так далі. Вони по-іншому не вміють. Та? Тобто в них логістика будується на тому, що є залізниця. Нема залізниці, нема логістики. І там, здається, під Донецьком, поблизу, на околицях Донецька було підірвано міст, який, власне, теж інфраструктурний об'єкт. Я от забув поміж чим і чим, але це вже там штука Ми вчора друга. розповідали.
Ну, це просто докупи складати пазли. У нас нема кому робити там військовий огляд, бо я не лиховій і не дикий, і я в цьому не розуміюся. Всі дані є в Генштабі, очевидно. Ну, давай ми, очевидно, оголосимо про що? Про збір, правильно? Новий збір. Так, це новий збір. Попросив наш глядач, якого ви, може, знаєте, Олександр Чмут. Між іншим, сьогодні в Тараса Чмута день народження. Ну, то таке вже. То повернись живим. А от Олександр Чмут, до нього звернулися його друзі, які воюють. Вони воюють на Херсонському напрямку, і вони просять зібрати от неоковирну суму 145 тисяч. Хіба можна знайти, як мені Саня написав, він завжди, знаєш, такий, як Єгоза, типу, каже, Мавік можна і за 90 купити. Ну, якщо ми зберемо 145, вони, я думаю, підуть все одно на користь оцим підрозділам. Та? Це 196 ОБР територіальної оборони і 124 ОБР територіальної оборони Збройних сил України. Їм потрібен квадрокоптер DJI Mavic 3E Enterprise та 3 штуки акумуляторних батарей для виконання бойових завдань. От таку мету ми поставили, і вони звертаються до вас, до наших глядачів, які можуть оперативно збирати гроші, як ми вже знаємо. От особливо на ЗСУ. Ми для себе просимо в останній момент. Слухаємо хлопців. Слава Україні! Наш підрозділ виконує бойові завдання на Херсонському напрямку і постійно потребує дронів. Наразі нам потрібен Мавік та 3 батареї до нього. Ми будемо дуже вдячні за надану вами допомогу. Слава Україні! Героям слава! Ну і, власне, на своїх екранах будете бачити оцю от баночку новостворену, там, де ви бачите, як повзе наповнення баночки, є QR-код. І котик, який з'являється з баночкою, то це крута історія від Монобанку, якому дякуємо, що він існує. Ну і нам потім уже на вечірню студію те, що вам не шкода, що називається, на мівіну з помідорами. Непогано йдемо, до речі, друзі. Ми вже бачили другий день поспіль, як ви можете просто засипати дощем маленькими донейтами от на ці всі банки, на вечірню студію і на допомогу нашим оборонцям Збройних сил України. Так що продовжуйте цю тенденцію, наголошуємо постійно, і всі про це кажуть, що маленьких донейтів не буває. І ось ви маленьким донейтом можете наближати цю перемогу, допомагати українським воїнам, забезпечувати їх мавіками, квадрокоптери, безпілотники, інші безпілотні, те, що літає і їздить по землі, це все необхідно. Мавіки, ми розуміємо, ну, так, це розхідний матеріал, його можна втратити, тому що в москалів там РЕП працює, всілякі їхні приблуди і так далі, які можуть порушувати роботу цих квадрокоптерів, але все одно вони потрібні. Їх потрібно багато і на вчора, тому що за допомогою таких штук відбувається управління нашими військами, операції і наводка по цілям нашої арти і іншої класної зброї, яка у нас є. І, до речі, що там далі ми Тому зрозуміло, наскільки важлива ця вся історія, безпілотна наша авіація, якою вона є. Там і FPV-дрони, які успішно нищать бронетехніку, якою б вона там не була у московитів. Воно все знищується, підбивається і мінусується, як їхня ці людиноподібні живі організми. Так, вони схожі на людей, але схожі тільки зовнішньо. Від людини там нічого не залишилось. Бач, впало ще. Так. Перший. Ще. Це така маленька капля. Вчора був дощ, і позавчора отак просто капало по 10, 30, 40 гривень. Ну, продовжуйте це робити. От Це цього ж абсолютно нам потрібно при кількості... все. Вам потрібно все. При кількості підписників, ну, тобто, це ж невеликі суми, ми розуміємо, та? От у нас пізній вечір зараз в стадії підготовки, він тяжко йде цей місяць. Кажу, як є, але квиток вхідний 1000 гривень – це всього 25 євро. Знову впало. Знову впало. Це прекрасно.
На Вже Mavic. 3. Бігом на по Mavic. десяточці. Я ж радію Мавіку, ну так само, як і якщо б нам падало. Ну, точніше, більше я радію. Бо у нас же ж на фонд на ЗСУ, от туди, куди постійно падає, без цього котика, там є вже, скажімо, 80 тисяч 217 гривень. У разі чого ми переставимо ці гроші на оцей збір, але одне іншому не заважає. І тут я поясню зараз просту логіку, що у нас глядач же ж наш глядач, він теж не Брюс всемогутній, і є і певні фінансові запаси, в людей є певний фінансовий ресурс, якщо він є. І ми не можемо збирати там трильйони, мільйони, це unreal. Тобто люди раз на місяць можуть поставити там певну суму. У нас же були, накидали там і 10 тисяч гривень, і 5 тисяч гривень і так далі, тому подібне. Але люди, наші глядачі, вони ж прості, ми ж з ними спілкуємося, правильно? Бачимося. Ну ти ж сам це знаєш прекрасно. Я це не придумав. Так, регулярно, щомісяця. Так, і в них є певний ресурс, який вони можуть віддати на якийсь збір. Але так от зухвало. А давайте ще зберемо там 3 мільйони. Ми ж не спілкуємося з бізнесом, як деякі фонди, правильно? З олігархами і так далі, які ставлять великі суми на ці фонди. Ми ж просимо просто людей, це народні збори, фактично, збір народний, і залежить від доброї волі наших глядачів, ні від чого іншого. Але в них є ресурс, він не невичерпний. Тобто раз на місяць, або там двічі на місяць, або щотижня там люди можуть щось поставити, але тут ми мусимо подякувати за те, що нас підтримують, нашу діяльність, бо ми постійно гроші збираємо, як ви розумієте, на ЗСУ, і постійно звітуємо про те, скільки ви накидали там за минулий місяць. От за вересень, там скільки в нас, 339, там є слайд, якщо під рукою, то можна б його було поставити, якщо він є. Ну, принаймні, як є 339 тисяч 583 гривні. І ми за це шалено дякуємо, тому що для нас це основа нашого існування. У нас немає ніяких практично інших коштів. Якщо б вони з'являлися, якби працював рекламний ринок, я був би щасливий. Але він не так працює, як хотілося б. Якщо подивитися на різні медіа, у них є сталі бізнес, очевидно, партнери, які підтримують певні медіа, певні там холдинги, не знаю, у них, очевидно, якісь зв'язки є, але так, щоб піти надибати рекламу, ну, це надзвичайно складно, тому що все це не існує так само, як і державний бюджет України за великим Чуєте, рахунком. вибачте, я вас переб'ю. Там якийсь глядач кидає донат з питанням, де Бобровніков? Мабуть, йому в чаті не відповідають на це вже питання, але він донатами засипає. Ну, він молодець. Бобровніков випустив книгу нову «Красна зона», «Сєра зона», дивився його інтерв'ю. Бобровніков існує, він живий, він живе, радіє життю і так далі. Сказав, що буде ще український переклад цих двох книжок. Наступного року, здається, Ну, буквально. сказати відверто, Буткевичем. там Олексій сам пояснював в своїх пабліках на Фейсбуці і так далі, що ми нібито не підтримали міжнародний напрямок, що є неправдою. Насправді у Олексія є можливість робити свою програму на нашій платформі, робити свою програму, відкривати банку, збирати гроші на свій проєкт з урахуванням того, що є люди, які забезпечують видачу етерів, СММ і так далі, і в нього така можливість досі лишається, аби було в нього таке бажання. Очевидно, такого бажання в нього наразі, можливо, немає. Ми принаймні з ним про це не говорили. Він як одружився, поїхав до Києва знову і читайте його Фейсбук, він там все пояснює. Горщики, з мого боку, точно ніхто не бив. І, в принципі, тут немає що з'ясовувати. У нас кожен реалізовує себе, як канал Назара Задиря існує, YouTube канал, можете на нього підписатися, там інтерв'ю виходять, і Назар себе реалізовує в межах проєкту на платформі, і
така можливість є у кожного притомного журналіста, який не розмірковує і не марить якимись захмарними гонорарами, там $3000 на місяць. Це лишилося там в 23 лютому, в принципі. Ті, хто працюють на марафоні, єдині новини, всякі там мацуки, які кажуть, що вони будуть бойовий загін під час революції в Росії, вони будуть як п'ятий канал. Згадала баба, як дівкою була, типу, де Мацука, де п'ятий канал. Мацука здав просто громадське Донбасу Колєснікову у тимчасове користування і досі не повернув. Так що тут ситуація дуже проста. Є притомні люди, є непритомні. З непритомними я не спілкуюся, а у кожного притомного журналіста є наша платформа, на якій можна себе реалізувати, але не ставити за мету надзвичайно якийсь величезний гонорар. Тобто кожна праця має бути сплачена, але це мають бути зрозумілі гроші. Тим більше в умовах, коли от ми розказували про весь цей шоу-бізнес, який гонорар 8 тисяч євро зараз, я погано собі уявляю, і от, власне, я погано собі уявляю, як у людей взагалі язик повертається. Тому що ми живемо в темні часи, насправді, надзвичайно темні часи. Попереду у нас не буде кращого часу аж до перемоги. До перемоги ще є певний період, який треба подолати і гуртуватися довкола захисників, довкола Збройних сил України, допомогу яким треба надавати в будь-який спосіб. Якщо держава не перейшла на воєнні рейки, всю економіку не перевела, то ми компенсуємо це своїми донейтами і допомогою в той спосіб, в який це для нас є досяжно. Ось так би я пояснив. Тарас Білка не пропав, в нього є свій телеграм-канал, але справа в тому, що через YouTube не любить відео Тараса Білки, в нього там знесли кілька разів YouTube-канал, він тепер свої відоси викладає на телеграм-каналі Тарас Білка, і, будь ласка, там підписуйтеся і стежте за не з цим стоїм Єбошем, він там щодня робить свої блоги, як і робив. І попийте водички. До речі, Ром, Марлі сьогодні, пам'ятаєш, ми ж вчора це весілля скандальне показували на Львівщині, там з колишнім працівником, з прокурором, працівництвою ДБР там місцевого чи що, їхнє пишне весілля на 300 гостей чи на понад 2 дні святкували, це все там було. Так от, і Львів Медіа, де працює, ти знаєш, Любомира Ференса, який ще часто з полоненими, ви можете побачити, як він спілкується, багато інтерв'ю у них там є. Це на каналі так от, Золкіна це відео, яке вони залили. А? На каналі Золкіна це відбувається. Не знаю, де на воно там YouTube-каналі відбувається. Золкіна. Золкін. На цьому YouTube-каналі відбувається, так. Окей. Справа не в тому. Львів Медіа. Так от вони залили собі це пишне весілля з 4 хвилин, а тепер його заблокували. У них на каналі. Ага. Ну, розумієш, типу, ну що це за ти розумієш, це як Анна Марія попросила мене, типу, видалити ці ефіри з ними тоді. Що це, бляха? Ну, слухайте, нічого не приховаєш уже публічно. Ну, якщо воно з'явилося, і ти, дурепа, виклала це в свої соцмережі, і ви думали, що це ніхто не побачить, то ви дуже глибоко помиляєте. Все скачується, все дублюється, типу копій ніде не буде, чи що? Ну, я не розумію. Уже резонанс, тим більше, який відбувся на всю Україну, вже їх всі захейтили, всі це все переговорили. Ні. Ще треба оце зробити. Це теж пояснюється дуже просто для наших глядачів, які, можливо, не знають кухню медійну в Україні, як вона працювала до 24 лютого 2022 року. Тобто от всі ці, скажімо, хизування статками, своїм мовитоном, своїм розбещеним життям в соцмережах, воно викладалося, ну і типу безкарно. Та? Що? А що? А що, не можна? Типу, ну, можна, можливо. І, ти знаєш, цілі піар-агентства працювали по видаленню контенту. От, і вони думають, що це все можна забашляти, якщо ти схибив, а
То Потап, ми бачили, що я погано собі уявляю. Мені потім написали, що Потапу 42 чи 46 років. Що він з собою зробив. Менше з тим, але так, я думав, що він старший за мене просто. Чесно. Слухайте, Десь. це І, давайте це. і за гроші насправді Кажи. видаляли. Тобто був такий бізнес-пакет мовчання, ігнорування і видалення контенту. До мене, якщо б ти не тобто, щоб ти не сумнівався, зверталися, щоб я видалив певний контент на нашому каналі з певними персонажами. І я такий, знаєш, типу, це ви серйозно? Ну, я відмовив. Ну, тому що, хоча сума така, здавалося б, ти в шоколаді, що тобі варто видалити, там уже, це вже вийшло колись. І вони думають, що це можна все купити. Тобто купити лояльність, що їх не помічають. Ні, а ми існуємо, і ми помічаємо. Нам навпаки в кайф вас всіх показувати, які ви гниди, а гнид треба давити. А що це ти, Влад? Відео недоступне, це яке? Це відео, про яке ти кажеш? Так, заявник Роксолана Москва, це ж ця дружина, учасниця весілля. Значить, це робиться так, ботоферма, які існують у різних політичних сил, вони досі є. Забашляли гроші і думають, що це відео воно не збережено ніде. Тобто онлайн воно тепер все видалено. Так воно перезаливається, воно з'являється в мережах, на інших платформах, не тільки YouTube. Є Vimeo, є Telegram. І ще раз на YouTube можна 10 разів його продублювати. І в цій Москви ніяк. У цієї Москви просто не вистачить грошей. Для розуміння, для того, щоб проплатити наступні всі видалення і так далі. Для YouTube власників каналів це створює проблеми. Ми просто все це знаємо, коли до нас теж прилітає. У нас досі проблеми з каналом Ukrainian Media Network. Аж от зараз воно десь на розгляді, тому що він комусь муляв в очі, і його, так нормально таки побили. Але є інші канали. Так що це дуже смішна історія. Це дуже смішна історія з приводу того, як люди думають, що все можна купити в житті. Ні. В житті можна купити не все. Зокрема, саме життя. Це така проста істина. Та? Ви все одно помрете, як і ми всі, рано чи пізно помремо. І ви тут не купите собі продовження. Хіба будете божевільні, заморозити себе в сподіванні, що вас хтось розморозить. Будете як жаби в льоді лежати, і не думаю, що це велике щастя. Перед тим, як ми підемо далі, треба нагадати, що у нас є все ж таки наш фонд на Збройні Сили. Це в описі є, його не треба виводити, тому що там постійно капає, я розумію, що ви можете знайти. Так само у нас є крипта, всі реквізити, куди можна насипати донейти в описі. Зараз наша мета назбирати на Mavic. Уже скільки там? Я погано бачу. Щойно 2000 капнуло, а просто там... Тільки що впало 2000. То впало на ЗСУ фонд. На ЗСУ впало? Все одно, ЗСУ, воно, я ж кажу, воно мігруватиме, можливо, на цей збір. Для чого ж він окремо існує? Тому що, щоб були оперативні гроші. Там треба відремонтувати, скажімо, тачку, а що в мене не оновлюється? У мене ніфіга не оновлюється. Картинка в нас не оновлюється. Буває. Ні, в мене не оновлюється в телефоні. Там якраз більше, ніж я зараз бачу. Так, нехай буде так, ми рухаємося. У нас є патреони Buy Me a Coffee, про це треба нагадати, тому що це якраз є сталі збори, коли або ви ставите щомісяця автоматично перерахувати гроші, або в будь-який інший спосіб. І ми звітуємо про ті гроші, які ми збираємо на наш проєкт, який існує за ваші гроші. І паралельно ми збираємо гроші на Збройні Сили України, там, де є запит, або просто на нашу банку, на фонд на ЗСУ.
Так, ну що, тепер підемо по порядку денному. У нас сьогодні гостей на етері немає. Я в Назара, як завжди, Радіо Рома в гостях у Назара Задерія. Ну, бо Назар верстався знову таки. Ні, це важлива робота зверстати сьогоднішній етер. Ну, це треба сидіти на стрічці новин, збирати, потім розставляти. Це люди просто погано собі уявляють, як це відбувається. Ну, таке, знаєш, зібралися і давай потеревенили. Ні. І з того, що я назбирав, дивись, там мені подобається інфографіка, це, і вона стосується, в принципі, і Авдіївського напрямку, і всього фронту, що Україна вперше з початку повномасштабної війни робить більше артилерійських пострілів на день, ніж Росія. І що найбільше мене здивувало в цій інфографіці, як хлопці стояли на фронті, взагалі, як ми досі існуємо. Там подивись на криву, червоне – це російські обстріли з артилерії. І зараз тільки... Ну, так. Да, ну так і хочеться. Герасимов, Шойгу. Де снаряди, знаєш. Але, тобто, як країна вижила, вистояла і при такому шаленому нападі, ну от подивіться, та, ви графіку подивилися, і це мене найбільше вразило. Ну, тобто, хороша новина, що наші добре стріляють. Але це західна артилерія, це все ж таки не їхні оці гармати Вот. І тут якесь диво нашого виживання, тому що, ну, згадайте ваш стан 24 лютого 22 року, і в мене от прямо в голові постійно стоїть ця картинка, знаєш, картинка, яка тягнеться геть за обрій. Ті, хто змушені тікати, та, цілі родини на автівках, і загалом це дуже дисципліновані тоді були водії. Там безбашені були одиниці, але все одно вони впиралися. Ну, знаєш, це типу, щас я обжену. Ну, що ти обженеш? Пробка, яка тягнеться десятками кілометрів. І я взагалі дивуюся, як ми виїхали тоді з Києва, бо ці всі історії про Житомирську трасу, вони, те, що зараз відбулося в Ізраїлі, та, Хамас розстрілював просто по трасі, то те саме потім відбувалося на Житомирській трасі. Я не знаю, як ми пропетляли певний момент, в який спосіб, дивом, не дивом, ми ще підібрали якусь жінку з дитиною, підвезли до Житомира. Це просто фантастика. Та? І от зараз оце все гламурне життя, про яке ми трошки знову поговоримо, воно в мене викликає подив. Ну, тобто ви так швидко, ну, ви думаєте, що темні часи вже минули, що шоу-бізнес квітне буйним цвітом, ви нічого не звітуєте ніхто, ви просто прикриваєтеся, що там, ну, ми їдемо в благодійний тур. Повторюю, благодійність – це значить пожертвувати власним гонораром. От в цьому є благодійність. Тобто повністю власний гонорар передати. Не кажу, що кожен ваш виступ треба передавати на ЗСУ або на Збройні Сили. Але благодійність – це не 30, не 40%, не 50%, а увесь ваш гонорар. І покажіть, будь ласка, що ви ці гроші зробили в чесний спосіб. Для цього варто зареєструватися ФОПом, а не просто отримати чорний нал, тобто готівочку, і не сплатити податки. Ось в цьому полягає благодійність. Все решта я не буду ніколи сприймати. І тому питання зараз в ролику, який я надибав десь на Інстаграмі, він називається «Куди ви всі, блядь, їдете?» Бо в мене таке от враження в Києві складалося. Куди ви, блядь, всі їдете? Робимо повільний вдих і видих. Медитація від заторів. Давай їдь, блядь. Вже зелений, сука, гори. Права купив за оголошенням, довбойоб. Ну і хулі ти стоїш? А який хуй вчив тебе водити? Мамку свою підрізай, урод. Ой, довбойоб,
О, єбланіще! Робимо глибокий вдих і видих. Ой, круто. Я просто без озвучки дивився. Я просто в Насті ефір був. Я думав, до чого це все, але. Це Добре. до Так. того, що я можу пояснити. Тут питають, де знайти реквізити для того, щоб зробити донейти. Все є в описі під відео на YouTube. В принципі, там всі реквізити є. Так от, це в мене такі враження, коли ти потрапляєш в якийсь шалений трафік в Києві. І питання ж не в тому, що куди ви всі їдете, а питання, що ви тут робите. От головне питання. От в мене я приїжджав і я дивлюся з подивом, а що ви тут всі робите? Тому що є критична інфраструктура, яка має працювати. Та? Це одна категорія людей, які до неї причетні, вони мають працювати. Тобто це заклади медичні, це інфраструктурні, Укрзалізниця і так далі, заправки, це все зрозуміло, бла-бла-бла. І є певна категорія людей, які не створюють додану вартість. Ну, і уникають оподаткування. І от для чого ви, не створюючи оборонний резерв для країни, хоча бізнес теж має працювати, йому важко виживати, ми про це будемо окремо говорити, але що ви всі тут робите? Тобто, а у людей просто, в переважній більшості, з ким я спілкувався, це бажання жити в великому місті, яке дає тобі фан. Ну, тут же є кафешки, тут є ресторани, тут же і що? Ну, далі що? Зроби собі вдома ресторан, приготуй їжу вдома. Що це за тусня-мусня? А потім, коли прилітає в якісь скупчення людей, бо ППО – це добре, що воно є в Києві, а в інших містах його не так багато, якби собі придумали. Та слухайте, навіть якщо ти говориш про Київ, то ми бачимо, що відбувається в Ізраїлі. Тобто, коли шквал летить ракет, то система протиповітряної оборони може не впоратись. Вона може не впоратися, абсолютно правильно. Типу, ніхто. Це не не вундервафля якась така, що зіб'є всі ракети, всі шахеди, і це дуже складна система, все. І це все дуже складно. І виявляти цілі, і тим більше їх збивати. Це, слухайте, і маємо зрозуміти, коли йде цей шквал ракетний, і це зазвичай це вночі відбувається, тобто наші оборонці не сплять, а це теж впливає якби на реакцію і так далі. Так що ніхто вам не дасть, що 100% система протиповітряної оборони спрацює. Я не знаю, як, наприклад, європейські системи протиповітряної оборони спрацювали. В нас, хоча б в наших військових, вже є такий солідний досвід. І дякуємо, звичайно ж, нашим партнерам, які забезпечують нас системами новітніми і Петріотами, і ось будуть нові системи Петріот залучені в Україну. Ось Марк Рюте, прем'єр-міністр Нідерландів, сьогодні в Одесі з президентом Зеленським, і там було оголошено, що Нідерланди передадуть додаткові ракети Петріот, і це дуже дорогі до Петріот. Це дуже дорогі ракети. І ми маємо розуміти, і ми не знаємо, скільки у світі є ракет, і я не знаю, скільки в нас є ракет, але вони мають таку властивість, знаєте, вистрілюватися. І вироблятися мають ці так само ракети. І, словом, друзі. Ти все правильно говориш, Ситуація... але питання тут можна порівняти з артилерією, артилерійськими обстрілами, тому що у нас насправді не було протиповітряної оборони. За великим рахунком. І не було ні протиракетної, ні протиповітряної оборони. До певного часу. І зараз хтось розслабляє буки через те, що Київ захищений, куполом умовним Петріот. І там певні міста, слава Богу, теж захищають цими. Вони не будуть стріляти по шахедам Петріот і по деяким видам ракет. Назар, я про інше, що... кінжал і там балістика. Так. Це не означає, що війна скінчилася. Просто це треба розуміти. А люди почуваються, знаєш, одразу, все, можна тепер, як і було. Ні, як було, не треба. Це зайве, бо Міша Ткач знімав про Богу, да? Що тепер з рестораном Бога?
Бохо. Щось там, що терасу розібрали, щось таке бачу. Щось розбирається вже, так? Тобто, от, поки смажений півень в сраку не клюне, бо поліція стоїть і так, а що ми можемо зробити? Ми нічого не можемо зробити. А коли поліція хоче, вона щось робить. І знову питання до того, як працюють інституції, так? Ну, тому що це є ключове питання. В якому ми полі живемо правовому, в якій державі, де має бути верховенство права і закон один для всіх, ми про це постійно повторюємо. А де ж протиповітряна оборона і протиракетна оборона? Я пригадую етери на ще громадському в 13-му році, в 14-му році, коли почалася агресія російська та окупація Криму, то приходили військові експерти і говорили, ви знаєте, у нас немає протиповітряної оборони і протиракетної оборони. І чому з того часу, аж коли, і зараз ця тема розганяється, що ракетну програму згорнули, я не знаю. Я знову-таки не належу до Генерального штабу або вищого військового керівництва країни. Але це пріоритет, тобто це зрозуміло. Я хочу нагадати, як Зеленський просто вблагав світ закрити небо. І Данило Яневський казав, не закриють небо, тому що це мають сісти пілоти західних партнерів за штурвали літаків і піднятися в українське небо. Це означає зіткнення НАТО-Росія. І вони не підуть на це просто, це природній процес. Зараз це ж закривається, яким числом, і як ми знову-таки виживаємо в таких умовах. У мене велике питання, застосовуйте критичне мислення і логіку. Це дуже важливо, це взагалі дивна історія. Як все суспільство встало і почало донейтити. Я вже не буду ставити питання, а де бюджетні гроші і гроші західних партнерів? Ми все одно будемо збирати, донейтити, я це розумію. Але в цей час хтось розкрадає, і ми про це теж розповідаємо. І так не може бути. Хтось шикує, тобто вечірки собі влаштовуєте. Закрийтеся в ванні, влаштуйте собі пінну вечірку. Цей, як його, з Москвою, цей зампрокурора чи хто. Не пам'ятаю. І я не пам'ятаю, це не важливо. Закрийся своєю Москвою, в басейні, викупи якийсь там Буковель, басейн, вода, і туди запхайся і нікому не показуй це в соцмережах. Вже втопися, знаєш, в своєму жлобстві просто втопися. От просто милуйся собою. Бо я дивлюсь на деякі пабліки людей, от це реально нарцисизм, а я зараз такий крутий, гляньте, яка в мене тут тачка, яка в мене, хата. Ти притомний? Про що ти думаєш зараз? Прилетить ракета, нема в тебе ні тачки, ні хати. І ти перший прибіжиш, бо я недаремно згадую ті дні, коли ти перед собою бачиш багато кілометрів стоп-сигналів на автівках. Бо люди тікали. І зараз ви знову, ви хочете повторення? Окей, але я вам не буду союзник в цьому. І от до чого я веду? Що ти скіпнув, а я не скіпнув. Оці кроліки. Мойсеєнко і Данилець, чи як його. Там є персональна історія, персональна історія є з цими мразями пов'язана, з одним з них. Тут треба подивитися відоси, як вони поводили себе. Вони просто прийшли на поховання Ніни Матвієнко. Вони в Києві. Нічого для них немає ніякого ні покарання, я мовчу про суд Божий. Тобто ці мразі, можемо просто відеосвідоцтво їхньої поведінки до 24 лютого. Вам затыкают рот в своей родной стране, в вашей любимой стране. 15-й, 15-й, 16-й год. Так на меня косо смотрели, даже кто-то мог сказать, что опять до москалів. Я говорю, да, опять. Я не стеснялся никогда, всегда говорил правду. Ой, це мій скрепний зайчик. І це ж зараз цей божевільний Борічка, скрепний Борічка, який грав в серіалі «Кадети», який показували на Новому каналі в медіахолдингу Пінчука.
Цей божевільний Борич каже, Я дивився. в своїй стороні. Типа, я не знаю, йому, типа, клізмування активне з патефонними голками допоможе хіба що. Але це значить, вони зараз уже, після 24 лютого, до нього прийшли в студію в Москві. Якось же туди вони потрапили. Ну, це теж треба розуміти. Через треті країни. Ці два кроліка. І далі ще один відеофрагмент. Весь покрытый флагами, абсолютно весь. Остров невезения у Европы есть. Остров невезения у Европы есть. Весь покрытый флагами, ну абсолютно весь. Племя невезучее на острове живет. Все у них на выворот, все наоборот. Все у них на выворот, все наоборот. Полосою черною жизнь у них идет. Что бы они ни делали, но не идут дела. Видно, в революцию их мама родила. Видно, на Майдане их мама родила. Что бы они ни делали, но не идут дела. Их вожди грызутся вот уж много-много дней. И никак не выберут, кто из них главней. И никак не выберут, кто из них главней. Их вожди грызутся вот уж много-много Вот, например, дней. Мой дед коммунист. Его сожгли в 42 году. Он с родом из Тарашихи, его в Курени сожгли это под Бахмачем полицаи со словами «Слава Украине, героям слава». И никогда не произнесу эту фразу «Слава Украине, героям слава», потому что с этими словами убивали людей, которые защищали свою родину. И то же самое происходило в Одессе. То же самое происходило с нашими людьми. С людьми, да будь ты хоть негр, я не знаю, будь ты хоть американец, но не имеешь ты права сжигать людей. Не имеешь права. Смотрите, как вообще такой анекдот даже ходит. Здорово, Микола. Слава Україні. Здорово, Петро. Героям слава. Як справи в тебе? Слава Україні. Да нормально, героям слава. Ну, пока-пока. Ще не умер. Вот что, к сожалению, происходит. Мы поем этот гимн где надо и где не надо. Зашли в зал, мы должны петь гимн. Сели. Кто-то вышел, сказал, крикнул, все встают, ще не умер. Ну, така мразь. Гандони, Така мразь. мразоти. І дивись, тут є смішна ситуація. Я ніколи не скажу «Слава Україні, героям слава». І тут же це говорить. Ну, типа, чувак, ти вже опридались. Це... Тобто, дивись, це ж не якась разова історія. Нам показали купа пропагандистських відео, і там це був там Денис Жарких, здається, чи як його там звуть? Так і є. Мразоту, з яким я працював агентуру. свого часу на каналі СТБ. Він був в вікнах бізнес. Це знову медіахолдинг Пінчука. І там ще, здається, був Пашак уже, якщо я не помиляюсь, на першому відео. Пашою Кужеєвим я працював на 5-му каналі. І ти знаєш, це люди, ну це те, що знову про мразоту. Я теж з ним працював. Угу. Де ти, Влад, працював? Ну, якщо я це скажу в ефірі, це буде негарно. Негарно буде, так. Ну що, скажи в ефірі. На ПТВ. А, Полтавське... Він там був, типу, як допомагав. Кужеєв? Так, навіть є докази. Але вони потім ці докази видаляли. Ну, я все пам'ятаю. Ну, бачиш. Ці язики все знають. Бачиш. І тут і особиста історія тепер, що наш Саня Таран, який воює з 14-го року, він же ж таксував потім певний час, він коли в Києві жив, він таксував. І оцей Мойсеєнко, оцей, той, що діда не допалили, не досмажили діда, або досмажили. Він його підвозив, потім каже, я вас більше не повезу. Через те, що ви просто мразь. І цей прямо аж так знітився, знаєш. А Саня ж такий, що він би міг іще й в табло заїхати. Але він стримався і сказав, ви мразь, і я вас більше ніколи не повезу. Це, та чого? Я, цей, 5-10. І зараз ми звертаємо увагу, що ці приходять на поховання Ніни Матвієнко. Ну, молодці, що ви прийшли. Але це з категорії Шуфрича, але на такому так званому гумористичному, бо їх жарти вони ні про що. Вони завжди були українофобськими і ксенофобськими. Та будь ти негр, так ти вже ксенофобську заяву робиш. Який негр? Каже, темношкірий, американець, афроамериканець там, або щось інше.
або просто африканець. Ну, я Це стібуся просто зараз. русня. Оці два долбойоба, це просто русня, яка живе зараз в Україні і ходить на похорони Ніни Матвієнко. Так і є. Так і є, і на цьому Я ми не в цій знаю. темі. В цій темі поставимо крапочку. Наші глядачі можуть писати, але я на цьому хотів зробити акцент. Ох, мене вкурювало зараз капець. Там ще Діану Панченко показували, які ще одну там, здається, там підозру оголосили, та щось таке. Сучка змогла улизнути якимось чином. Блін, як це так сталося? Мені це просто цікаво. Просто теж цікаво. Це питання до Служби безпеки України. Якщо ви б хотіли, ви б під час виступів, це ж на телеканалі було, та вони ж співали цю пісеньку, ці всі заявоньки, вони ж були на телеканалах, які в відкритому доступі, тобто ось вам відеосвідоцтво. Питання до правоохоронних органів, до СБУ, а де ваші очі? Ну, тобто, що далі? Там і Діана Панченко. Що вам було неясно на той момент? Що вас стримувало порушити кримінальну справу? Ну, це прикольно оголошувати підозру там Миколі Яновичу Азарову, всім, хто виїхав, кого вже немає в Україні. Ну, це дуже прикольно. А в той момент, коли це відбувається, а чому ви дивитеся на це і робите вигляд, що цього не відбувається? Тобто ми всі, які дивимося, ми в шоці сидимо і запитуємо, а це ж порушення, ну фактично, Кримінального кодексу. Чого ви не вживаєте заходів? І поки не пізно, піймайте цих, блядь, 2 кроликів, цих 2 зайченяток. І треба їх притягнути до кримінальної відповідальності за все, що вони натворили до того. Бо це як Шуфрич. Добре, що ви його піймали, але це ж не факт, що він буде засуджений. А факти, вони всі от на поверхні просто, як гівно в ополонці, я перепрошую. Тому що все, що вони нагадали в Україні, воно всім все зрозуміло, ясно і очевидно. А потім ви ганяєтеся. З якою метою? Як в мультику, вибачте, про Простоквашино, коли Шарик, типа, ганявся за зайцем, щоб сфотографувати, а потім ганявся, щоб віддати фотографію. Ну, дива якісь, та й годі. Ну, ви або притомні, або ви просто їсте задарма свій хліб, як державні служби, які б мали працювати на державу і захищати державу. Не заднім числом. Все, я доповідь закінчив. Бо зараз мене знову понесе, бо мене такі речі просто... Це така історія, про яку можна просто годинами говорити. Просто якщо ми згадуємо, коли там санкції запроваджувалися проти медведчуківських каналів, це 3 канали, тоді було 112 Зікі Ньюзван, які, коротше, от. Але до Ньюзвана чомусь, не до Ньюзвана, а до каналу нашого чомусь питань не було. Мураєв виїхав, і йому теж ліпили підозру в державній зраді, що він там розповсюджував російські фейки, російську пропаганду, а до того її не було, мабуть. Я не знаю. А Діорді, це ж він в Україні, я так розумію? Він же Макс Назаров. Чесно, не знаю. Ну, до нього ж, якщо він в Україні, будь ласка, поставте йому питання, що він там розказував, що це добре окупований Крим, що ми заздримо, бо він розвивається, які у вас претензії. Це все ж його слова. Всі записи є на Ютубі, все знайдете, якщо захочете. Вам люди допоможуть. Йо. Про москальське волонтерство далі йтиметься. Закриємо цю тему. Це реально можна дуже довго згадувати всіх цих гандонів. Там уже згадували просто в чаті у нас. Нужны пакети для убитих. Это подводка. Короче, ребят, кто видео у меня не уместилось, все, что хотела сказать. Еще, кто может помочь купить мешки для трупов? Они очень необходимы. Я хер знаю, где их брать, правда. Я сейчас с дороги не успею. Помогите, пожалуйста, купите от себя мешки, кто может. Они очень нужны. В Донецке это дефицит страшный. И еще момент, кто может помочь одеждой и едой. Еда исключительно в банках, закрытых упаковках, чтобы там ни в коем случае никто ничего не подсыпал, не подлил, сами все понимаете. И думаю, и
знаете, в каком виде можно еду передавать. В общем, помогайте. Давайте сделаем сейчас ударную помощь для пацанов, кто в госпиталях, потому что их много, действительно много, и помощь им очень сейчас нужна. Кроме тыла им больше не на кого надеяться, ну, по факту. Дуже багато потрібно мішків, пакетів, чорних пакетів. Так одразу як ми давайте їм з розуміємо, собою, типа, з цим рожевим жгутом, одразу давайте пакет, комплектуйте в аптечку, щоб двічі не вставати. Мені це цікаво просто, наскільки в них зараз ця масштабувалася історія з такими подібними закликами. Явно там же ж народ буде відкликатися на цю всю допомогу своїм мальчикам, так? Які скоро запакетяться, задвохсотяться, як у них там це називається, загрузять 200, я не знаю, як це ще сказати словом. Задвохсотяться. Дуже смішна історія. Задвохсотяться, да. І ця панянка теж така військова. Яка вона панянка? Ну, ні, вона не панянка, правда. Це, Ну, це якась інстасамка, яка закликає, давайте піднажмем, поможемо. Давайте їм поможемо впакувати всіх дохлих в пакети. Просто ж, не знаю, ти пригадуєш, як цілі вагони-рефрижератори, і їх не забирали. Ну, на Білорусь, які їхали. Угу. Ну, так. Так, просто вагони трупів москальських їхали на Білорусь. І також все через Білорусь було. Так воно й далі. І вкрадені речі в українців, які вони по пошті в чергах стояли в Білорусі, переправляли до своїх родственників. Фу, блін, просто, ну, ви бачили, яку кількість там пральних машин прямо на полі бою залишалися, скільки вони... Коротше, подивіться, до речі, інтерв'ю з Леною Чеченіною, артоглядачка, і вона ж в Бучі 2 тижні в окупації фактично прожила, і вона розповідала, що в неї з хати труси просто вкрали. Її. Ну, ти маєш на увазі на твоєму каналі YouTube інтерв'ю, яке, в принципі, є і на Скрипін.ua, але зайдіть на канал Назара, там подивіться, щоб у нього більше було переглядів, і підпишіться, обов'язково поставте всі дзвіночки. Так. Тому що він поки розподіляє на 2 канали, але я тільки вітаю таку ініціативу Назара, що в нього нарешті є свій YouTube канал, на якому він робить те, що важливо. Юлія Каленська, це для всіх наших глядачів і для Служби безпеки України і правоохоронних органів. Макс Назаров, ну він же Діордіца, в Крюківщині часто жире в ресторані «Дід Мадрід». Можете його там познайомитися з ним, міцно потиснути кінцівки. Ми ні до чого не закликаємо. Ні, ви можете Абсолютно. самотужки, ви що хочете, те й можете робити, власне. Ми закликаємо хіба що правоохоронців звернути на це увагу, якщо можете, будь ласка. Я розумію, що є чим займатися, але ця мразота, яка тут російську пропаганду і людям срала в голови, і просто цинічно і без всякої задньої думки, ну, тут має якось понести відповідальність, а не включати цього гівнюка, що як це його забув. Коротше, з цієї мразі ще скільки вилазиш, це просто, блін, капець. Здавалося б, скільки можна, але ні. Таке ще є на ютубах простора, їх люди дивляться. Я не знаю, хто їх дивиться, але так, ми ж закрили цю тему, окей. Тут є якийсь у нас користувач, хотів порадитися онлайн. Влад, Крим дійсно розвивається. І він же пише, у нас також великі втрати. Я можу відправити цю людину просто в бан? Ну, заблокувати. Ви там скажіть, ви ще там взагалі автівками пересуваєтесь, що там у вас з бензином, з диспаливом, все нормально? Ні, я питаю, Розвиваємося, раджуся з тобою, можна я цю людину... Конечно. Все. Не можу. Радитись не треба, Ром, тут все очевидні речі. До речі, на мій канал теж русня набігла. І я сьогодні сидів, видаляв коментарі. Це у Влада Граба теж є YouTube канал. Але просто як дурні, щось таку херню пишуть, я її сьогодні блокував. Угу. Так, що у нас?
Тут пропонують зробити гуманітарну допомогу на Росію і забезпечити їх пакетами в необхідній кількості. Ну це вже Рома Цимбалюк теж в своєму відеоблозі каже, ну таке сумнівний бонус, чисто поржать. Але нам не до сміху, тому що правда, що втрат у нас теж багато. Це видно по цвинтарях, де майорять українські прапори. Ви це прекрасно самі знаєте, краще за мене, очевидно. І тут нічого смішного не треба. Їхні дохлі, це їхні дохлі, хай, якщо хочуть, так їх і консервують, щільно запаковуючи в консервні банки, не знаю, там, що завгодно. Що це у нас ще одне тут? Відео на 27 секунд. А там якраз то і про Авдіївку, до речі, йдеться, як російська пропаганда реагує на це все. Ну там вони штурмують дуже потужно зараз на Авдіївському напрямку, але в них щось трошки не виходить, тому що тугенькі, я не знаю. І ось як біснування відбувається, щоб ми розуміли, як вони прагнуть знищити Донбас, який вони так хочуть освободити. Эту сволочь, которая засела в Авдеевке, заровняют примерно так же, я надеюсь, что заровняют их примерно так же 3-тонными бомбами, как Израиль сейчас равняет Газу. А у нас враги, такие же, как Хамас для Израиля, это солдаты ВСУ, или точнее любой человек, у которого есть желто-синий шеврон. Это наш собственный Хамас. Всі українці, так? Ну... Тобто, давно вже ніхто не приховує, які їхні цілі. Знищити нас. От просто. Знищити все українське середовище. Ціль дуже от така. Він на чиєму боці, я так і не зрозумів. Він на боці Ізраїлю чи Хамас? Вони ж ніби офіційно... Вони ж офіційно підтримують Хамас, але в цьому випадку він підтримує Ізраїль, Мардан. Здається, так його прізвище, так? Тобто я точно не знаю. Він проти Хамаса чи за Хамас? Він за Ізраїль чи проти Ізраїлю? Якщо ми є Хамас, це, ти уявляєш, який когнітив у людини? Ну просто біполярка повна. Бо Росія ж підтримує Палестину, завжди підтримувала. Загадка, яку треба розгадати. Може ви там в чаті допоможете, напишете Мардан за Хамас чи за Ізраїль. А ми поки перейдемо до іншої теми. Так, тому що наші сили ВМС і СБУ продовжують творити дива справді. Тому що в нас немає в Україні флоту, а в Рашки є Чорноморський флот. Був. Поки що те, що від нього може залишитись. Так, ні, ну це без звуку. Перше відео ось таке з'явилося від Кримського Вєтра, такий телеграм-канал, можна там, в принципі, довіряти йому, там адекватна інформація. Якщо щось там оновлюється, то люди пишуть і виправляються. Так само сьогодні було, неслось так от. СБУ та ВМС – це вже ось така напівофіційна інформація, тому що джерела в джерела в СБУ, українським ЗМІ це все прокоментувало зразу всім. Тому тут якесь окреме не можна називати. А справа в тому, що СБУ та ВМС атакували ракетоносій «Буян» та корабель «Павел Державін» дронами з експериментальним озброєнням. І в СБУ підтверджують, що сьогоднішня атака на ракетоносій «Буян» та позавчорашній підрив Державіна – справа рук Служби безпеки спільно з ВМС України. Деталей не розкривають, але додають, що обидва судна були уражені морськими малюками з експериментальним та озброєнням. Дуже все цікаво випливає для Чорноморського флота. Дякуємо цим людям, які просто викручуються як можуть, креативлять як можуть у цій війні, і воно є ефективним. Тому на Збройні Сили, будь ласка, де цей дощ із ваших донейтів по 10 гривень, чи 20, чи 40? Ну, там написали вже хтось з наших адмінів, що якщо всі наші підписники, яку кількість можна показати, там, здається, 412 тисяч вже, так? Понад. 412 199, і кожен накидає там на Збройні Сили, от куди ми збираємо по 10 гривень, ну, уявіть собі,
якщо б. Або ті, хто дивляться онлайн, там теж ну, і так кидають. Ми бачимо, що ці котики у нас з'являються, баночки наповнюються, це прекрасно. Але немає маленьких донейтів. І це треба розуміти, що лише гуртом і батька легше бити. Ну, не батька, бо я не розумію взагалі цього прислів'я. Для чого бити батька? Ну, якщо він не Лукашенко хіба. А от далі ми після Чорноморського флоту ми давай про Путіна відбивонько. Так. Власне, таку резолюцію ухвалили сьогодні в парламентській асамблеї Ради Європи. І потім міністр закордонних справ, щось мені завжди Клімкін вважається, Кулеба, Дмитро Кулеба, у нас міністр закордонних справ, додав у соцмережі X, що ПАРЄ також закликала всі держави Ради Європи не визнавати легітимність Путіна після завершення його чинного терміну. Ось таке розповів Кулеба, і це дуже правильно, не визнавати легітимність хуйла. Уже давно потрібно було б це зробити. Але сьогодні до нас в етер, в денний етер з Анастасією Кримовою вмикалася Євгенія Кравчук, це народна депутатка, і вона є членкиною української делегації в парламентській асамблеї Ради Європи. Пояснювала, що це все означає. І це дуже важливо прояснити. Дивимось. Що таке резолюція парламентської асамблеї Ради Європи? Звичайно, що це така, ну, певна рекомендація урядам. Це не є обов'язково для виконання, але це є таке звернення до урядів країн Ради Європи робити певні дії. І от якраз цей репорт, він стосувався того, які ж наслідки мала зміна Конституції РФ в 2021 році, коли Путін фактично перетворився на царя і продовжив можливість перебування на посаді президента, вже там не граючись, хто кому гріє крісло, як тоді було з Медведєвим, продовжив фактично перебування до 2036 року. І цей весь процес досліджувала Венеційська комісія, яка також є однією з інституцій Ради Європи, і прийшли до висновку, що, звичайно, що це все в порушеннях, не можна такого робити, бо, власне, змінюваність влади – це і є ознака демократії, а коли людина, лідер вже там більше 20 років, майже 30 років при владі, немає жодного балансу, бо парламент просто там бутафорський, приймає всі незаконні рішення, уряд теж підпорядковується президенту, тобто немає цього стримування і противаг абсолютно. Відповідно, що це? Це диктатура. А хто очолює таку державу? Це диктатор. Дуже важливу правку вдалося провести, щоправда, це теж дуже симптоматично, про це варто поговорити, з певною в редакції, на яку погодилися європейці. Це те, що після 2024 року, після оцих псевдовиборів, урядам країн-членів Ради Європи рекомендується утриматися від будь-яких дипломатичних контактів із так званим президентом, майбутньому Російської Федерації. Раз ми вважаємо, що після оцих змін до Конституції вже не варто розглядати це як волевиявлення, як вибори, як якийсь демократичний процес. Окрім гуманітарних контактів, і отут увага, окрім можливості встановити мир. Тобто якесь вікно, коридор, не знаю, шпаринку все-таки хочуть залишити наші колеги із Заходу, навіть у випадку міжнародного злочинця Путіна. Відповідно, що можна буде вимагати після 2024 року, і на це вже зреагував міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, що, а що таке дипломатичні контакти? Це треба вірші, грамоти президенту вручити, главі держави. Відповідно, ми будемо піднімати це питання, що не можна встановлювати ці дипломатичні контакти. Так само, як, наприклад, величезне обурення викликало вручення вірчих грамот з боку Угорщини
Лукашенку, бо Лукашенко теж іде в цьому переліку диктаторів і людей, які фактично зруйнували будь-які демократичні процеси в країні. Цього року, в травні, в Рейк'явіку був проведений вперше там за дуже багато років, взагалі це 4-й в історії, саміт лідерів країн Ради Європи. І там створили реєстр збитків, які завдала і завдає Російська Федерація. Мова не лише про там збитки інфраструктурі, державі, якісь там втрати культурної спадщини, але й власне те, як страждають люди, які там втрачають здоров'я, на жаль, дехто і життя, відповідно, родичі можуть ці клеймс записувати. А з чого це все почалося? Так, оце створення цього реєстру збитків і з відповідної резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи. І Парламентська асамблея Ради Європи дуже часто є таким рушієм, який штовхає далі оцю виконавчу владу, чи в самій Раді Європи, чи в урядах. В цих країнах-членах Ради Європи, тому що входять абсолютно всі члени Європейського Союзу, але й ті країни, з якими ми маємо там співпрацю, може не військовій сфері, військова підтримка, але буквально на днях Швейцарія нам надала 100 мільйонів євро на розмінування. Швейцарія нейтральна, так, вона може не зброю давати, а там кошти чи якусь гуманітарну допомогу. І ми про це якраз з колегами швейцарськими, в тому числі на полях Парі, говорили про розмінування. Тому це, знаєте, варто використовувати різні інструменти. І я зараз бачу, що насправді, зважаючи на ту кількість воєн, які відбуваються в світі, особливо от напад Хамаса на Ізраїль, нам потрібно буде конкурувати. Ми не кажемо, як і президент каже, ми не збираємося там мірятися горем чи там мірятися кількістю смертей, але це все одно буде конкуренція за увагу, за допомогу. І будь-який майданчик, де Україна може ефективно доносити не тільки свою позицію, але й переконувати в ці позиції інші країни, щоб вони її підтримували і вголос про це говорили, про це треба робити. Бо Росія зараз активізує всі сплячі партії, всіх своїх там НГО, так званих на Заході, і буде намагатися руйнувати цю єдність західного світу зсередини. Прояснили вичерпний коментар, як на мене здається, що відбувається і що це все значить. Подивимось, як будуть на це Сполучені Штати так само реагувати на ці майбутні псевдовибори. Це не можна назвати, в принципі, виборами. Це, я не знаю, це просто оголошення. Я тут цар, от просто буде. Назар. По факту. Назар, тут питання, що це запізніле рішення, і нащо чекати 24-го року, якщо і попередні вибори за всіма міжнародними стандартами відбулися з порушенням мається на увазі це окупація Криму, на території якого ніби відбувалися вибори органів державної влади, в тому числі президента так званого Путіна. Так. Тобто він не є легітимний вже. Що ви це смикаєтеся туди-сюди? В 24-му році ми не будемо визнавати, а зараз що ви ковтаєте? От весь Європейський Союз, весь цивілізований світ. Що ви з ним ручкалися, бігали за ним? В пошуках чого? Втраченого щастя? Він нелегітимний президент. Бо обраний в порушення міжнародного права на окупованих територіях іншої держави. Це вже є просто дике порушення. І він не є президентом легітимним Російської Федерації, так званої Російської Федерації. От і вся відповідь. Вони будуть чекати 24-го року. Що швидше, Ішак чи Падішах? Питається. Хто здохне швидше? І таке, знаєш, це ж політичне рішення. Що таке ПАРЄ? Парламентська асамблея Ради Європи. Тобто це не Єврокомісія, це не... Це нічого, в принципі. Тому що більшу вагу має там міжнародний міжнародний кримінальний суд, який видав ордер на арешт. Цього вже отак достатньо для того, щоб цей Ганнібал перестав їздити по світу, взагалі десь з'являтися. Його просто треба посадити на лаву підсудних, бо в нього в руках ядерна кнопка. Можливо.
Можливо, ми не знаємо, бо ми це теж обговорювали 100 разів. Панькаються, досі бігають за ним. Але станеться так, як станеться, як належить, сподіваюся. Тому що, як кажуть араби, Аллаху Акбар, ну, тобто це Бог великий, він все бачить, ми теж можемо так сказати. Хоч ми і не Хамас, так? Правильно ж? Що там, глава МЗС Угорщини приїхав до Москви, так? Так, це я до того, чому я вставив тут, слухай, це не перша поїздка його, цього Сіярто вже в Рашку, і з цим разом, як його там, Орбан, їхній прем'єр-міністр угорський, і я не розумію, в Орбана досі там височезна підтримка від народу і так далі. Ну, це як нам пояснювали там аналітики в етерах, чому Орбан так тримається за цей російський газ, ці всі ресурси їхні, тому що він таким чином просто прагне втримати своїм дешевим газом для населення свого, втримати свою позицію як керівника і утримати свій режим. І це вже автократія, як називалась в Угорщині. Ось такі думки лунають. Але це досі європейська ж якби країна, член Європейського Союзу. Що значить досі? Вона нікуди не подінеться з європейського континенту, тому що угорці, коли прийшли і завоювали свою батьківщину, як вони офіційно говорять, вони ж прийшли з Уралу, ми ж не можемо їх запхати назад на Урал, в Ніжній Тагіл якийсь. Так вони туди прагнуть, просто просяться, візьміть нас, будь ласка. Ні, назад. Чи як? Ні, є просте пояснення, вони паляться, як наркоман, який, знаєш, як в анекдоті, коли прийшов обкурений додому, типу, і починає їсти з каструлі борщ руками, типу, і мама заходить на кухню. Хто обкурений? Я обкурений! Знаєш, замість... Тобто він нічого не може пояснити. Чому? Тому що отакі візити, оці всі контакти, здавалося б, ми там розглядаємо, ну, це угорці, ну, як ви можете? Це означає лише одне – це висока корумпованість угорської влади Москвою, тобто енергоносіями. Так само було в Україні, хочу нагадати. Фірташ нічого в житті не зробив. Може, він там помідори посіяла мати йому, і він там їх збирав. Його пасинок там вбивав міліціонерів, бо гасав по проспекту Перемоги. Дружина потім зреклася, пасинок якої гасав. Але це все історії Фірташа. Насправді він же заробив гроші на російському газі. Ну, звідки, що таке хімічна промисловість і виробництво добрив? Це залежність від постачання газу. І його в такий спосіб було корумповано, як і всю, в принципі, політичну верхівку України. Тут, знаєш, тут не треба ходити ні до кого, згадувати Юлію Тимошенко, Бойка, бла-бла-бла, і далі. Далі по всьому списку депутатів Верховної Ради, в тому числі і Шуфрич. Так що це свідчить про... Вони паляться, що вони корумповані Росією, політики. Так само, як міністерка закордонних справ Австрії потанцювала з Путіним, Шрьодер. Де вони опинилися? Вони опинилися в наглядових радах або в правлінні нафтових або газокомпаній Російської так званої Федерації. Так що Сіярто і Орбан – це головні кандидати на те, що якщо Росія раптом збережеться після завершення цієї війни, то вони опиняться на її території. Вони будуть намагатися знову смоктати у Путіна газ, так як вони це роблять. І це просто палівний варіант, для того, щоб світ ще раз, корумповані. От, власне, і вся історія. На завершення цієї теми про Путіна, яка доволі цікава, тому що це ж скільки часу треба було придивлятися до гівна і визначити, що гівно є гівно, це знову свідчить про європейську культуру, політику і, очевидно, науку, що аналіз кала треба робити довго, понюхати, поїсти, ще раз понюхати, ще раз поїсти, віддати хазяїну, а принесіть інший аналіз, ми знову понюхаємо, поїмо. Це така загальноєвропейська практика, на жаль. Звучить з одного боку анекдотично і смішно, з іншого це треба мати таку близькорукість або сліпоту, просто не розгледіти очевидних речей. Бо ми про це з тобою говорили. 2007 рік Мюнхен, 2007 рік, і Путін проголошує свою програму подальших дій, яку він реалізовує. Тобто я буду воювати, я розв'яжу війну.
Тому що ви нас не любите. Злі ви, уйду я від вас. От, і оголосив всю програму, яку він почав одразу реалізовувати. Що нового? Зараз вони в 2024 році, да, ми побачили, ми прозріли, як Ісуса на вас немає. Встань і йди. Бач, це якась така європейська особливість, вони довго-довго роздупляються, і я не знаю, що з ними. Ну, очевидно, що там величезний. Да, ти згадав про корумпованість, наприклад, Угорщини. Це ж не тільки Угорщини стосується. Вони свої Сербії так яйця, само. ці погані підкидиші порозкидали багато де. І Сербії, їхній культурний в вплив, принципі, теж це дуже великий вплив. В принципі, це може стосуватися будь-якої європейської країни, де демократія вона є, там обирають в результаті демократичних виборів. Ну, Словаччина, ось тобі, будь ласка. Новообрана влада говорить, що це ми винні в тому, що війна. Ми. На нас напали і ми винні. Але Словаччина, знаєш, це з Божої ласки і Божої руки вона існує, тому що вони там з угорцями перемішалися, і навіть Гітлер сказав, та нехай буде незалежна Словаччина. В той час, як вони анексували цілу Чехію, Богемію і Моравію. А от Словаччина була окремою Чехія, державою. Мілош Земан, згадаємо теж. І там угорці теж мають значення в долі Словаччини, але це тема, очевидно, для іншої програми, бо у нас не історичні досліди, і тому ви не дивуйтеся нічому, що там відбувається на європейському континенті. І я тут гаряче підтримую жорстку українську політику дипломатії. Та? Тобто там Мельника, пам'ятаєш, він сказав, що Шольц поводиться як сосіска ця. Називає просто речі своїми іменами. Давно нічого не чути про Шольца. Нічого буде чути, все буде нормально, я думаю. Вони вже в більшості випадків роздуплилися, але, знову-таки, це свідчить про рівень корумпованості певних керівників певних європейських країн, які навіть можуть бути членом Європейського Союзу. Але, вибачте, так влаштований світ. І вони просто, кидають ці свідоцтва на стіл, щось там і корумповані. Але те, що стосується Німеччини і Шольца. Пам'ятаєш, була історія з такою бабою, яка там напала на українку, пам'ятаєш? І там, одним словом, її потім вигнали з Німеччини. Звати її, я не знаю, як її звати. Вона знімала тіктоки, де приставала до українців, її повернули в Рашку, і вона записала, так би мовити, цього в версії немає, це я Владу кинув в директ прямо, записала відео, на якому вона називає речі своїми іменами, визнає, в принципі, що і як. У нас, короче, все будет все только хуже, хуже и хуже, хуже. Я 1,5 года назад поверила, что реально что-то может поменяться. Да. Короче, Дзен, площадка Дзен и Рутюб, они зарабатывают, только они зарабатывают деньги. Всем тем, кто пилит видосики, тем, кто как-то развивается, они им урезают монетизацию, и они им ничего не платят. То есть, все люди там работают бесплатно. Вот. Чисто на частной рекламе, возможно, если будут вытягивать, может, не будет. Ебать я лох! І тут мала звучати ця музичка така. Вільям Фаррелл, це все, тітри пішли. Коротше, да, що вони хотіли? Думала, що щось зміниться, це в сенсі вона мала на увазі, що зміниться щось на Росії? Так все ж, у ваших руках москальських, але раби нічого з цим не можуть, правда, вдіяти, тому що в них, не знаю,
них просто цього не існує ні в ДНК, ні в свідомості, ніяк. А потім нам розказують, що російський народ ні в чому не винуват, а це все Путін влаштував. Ідіть нахер з такими думками, з такими заявами. Це всі колективну відповідальність ви, суки, несете. Тому що вашим мовчанням так само це все відбувається. Ви ж це все взращували. Ви насрали і думали, що ви маленькі люди. Оце у вас в свідомості в росіян це сидить, і воно досі сидить. Ми ні на що не впливаємо. І цю ж думку нам намагалися тут так само пришити, що ми нічого тут не вирішуємо. Але 2014 рік і інші революції, які відбувалися в Україні, чітко показують, хто на що впливає. Ну, Кожен з вас впливає, коли ви йдете на вибори. Ми ж про наприклад. кроликів сьогодні згадували, які співали «Остров невезіння», «Рожденный революцією». Ну, це власне втовкмачення цієї думки на цих різних ток-шоу імені Савіків, Шустерів, будь-які ток-шоу, які існували, це ж вони не породжували там рішення якогось результату. Тобто туди приходили почубитися театрально. Ми пам'ятаємо, як Петро Олексійович буцав Шуфрича із словами Шуфрич, «Ставай, мразь». це він його переміг, насправді. Так. Не це, не Юра. Російською мовою, так. Але, це все ж театральщина. Бо вони, як би сказати, я не думаю, що мені за це прилетить якась, хейт. Я коли ходив на «Право на владу», на 1+1, ну це одне з тих шоу, на яке мене запрошували, але знову-таки постійно там у Наташі у вусі сидів Сережа Попов, який, очевидно, останови його. Ну, це стандартно, що нащо він знову зараз розкаже правду, яку нікому не треба знати. Або надто зухвало себе поводить. Але якби ти туди прийшов подивитися, я думаю, що ти був на таких ток-шоу, можливо, в гримерках, і там же ж на після того, як... мост був, так. Ні, це ти порівнюєш АТР, мост, це не порівнювані речі якось зовсім. Це ток-шоу було. Це ток-шоу, я знаю, але якби ти ходив на оці канали олігархічні, там, ні, не було такого, я ні разу не брав. Ну, хто притягнув Шустера в Україну? Пінчук же притягнув. Бо величина, свобода слова і так далі. Так от, якби ти потрапив в гримерку раптом, не тільки в гримерку, і там є така велика кімната, де вони всі, після того, як їх намалювали цей театр кабукі, щоб вони були красивіші, як небіжчики, в принципі, бо вони всі збиралися в одній кімнаті. І вони там не билися, нічого. Там знаєш, що на столі стояло? Коньяк. Не коньяк. Не коньяк. Влад, тебе ж чують глядачі, коли ти щось говориш? Так. Так, правильно, ми ж так домовилися. Ні, там стояла Джеймісон, така пляшечка, нормально так вони заряджалися і після того виходили в етер. Випивши до того по 50 братських, фронтових, так би мовити, грам. Ну, це така правда життя, це треба розуміти. Я звідти тікав, я туди ніколи не заходив. Я не гримуюся, тому що з 13-го року зовсім. Я не мащу собі на пику нічого. Я є такий, який я є. А вони обіймалися, обговорювали якісь політичні тьорочки, оці всі. Ну, це треба знати глядачам. Вони ж потім, коли вони потрапляли в залу, вони так, чубилися, знаєш, на публіку. А потім поміж собою, підходили, там, трьош-мньош, це от все. Ну, це така реальність. Це така гідота, Рома, тому що ще ми ще згадуємо ці всі аудиторії, звозять, тобто, людей, є там контора, яка тобі забезпечить людей, які будуть там аплодувати за сигналом. Оце вам всі ток-шоу і всі їхні голосування не репрезентативні. У нас голосування теж не репрезентативні, але воно якби щиріше виглядає, тому що люди не за гроші прийшли тут голосувати в цьому чаті, коли в нас бувають оголошені голосування біля етеру. Правда? Правда. Так і є. І в нас тепер тут лишається нагадати, бо ми збираємо на Mavic
Тут хлопці, вони звернулися, це 196 ОБР ТРО та 124 ОБР ТРО Збройних сил України. Вони на Херсонському напрямку. Будь ласка, підтримайте цей збір. По нього звернувся наш прекрасний глядач і наш дружаня Олександр Чмут. Ми поставили ціль 145 тисяч, хоча кажуть, що можна дешевше, але все одно гроші намарно не підуть. От збираємо, це черговий оголошений збір, один з великих, так би мовити, зборів. І хлопці записали звернення до вас. Я думаю, що воно переконливе. Слава Україні! Наш підрозділ виконує бойові завдання на Херсонському напрямку і постійно потребує дронів. Наразі нам потрібен Мавік та 3 батареї до нього. Ми будемо дуже вдячні за надану вами допомогу. Слава Україні! Героям слава! Так, і тому не соромтеся, насипайте на цю баночку, ми будемо збирати, аж допоки не буде досягнуто мети, а потім, як завжди, після досягнення мети, гроші перераховуються адресату, ми з цих грошей собі нічого в кишеню не кладемо, і потім записується звіт по тому, що з цими грошима відбулося. Тепер у нас далі ще одна тема, важлива, яка заявлена як головна, і ми, власне, спробуємо вкластися у ці залишки хвилин, які у нас є. Так, ну у нас загальний ефір, тому що Україна, це зрозуміло, що це війна і політика, всюди політика. Наше життя це складається з ми залежні в цьому, в принципі, від політики. Немає нічого вне політики. Не вірте цим російським наративам. Ми там не політики, музика, кіно, це в сраку це все. Так от, криза трохи є в Сполучених Штатах Америки, пов'язана зі спікером Палати представників. І тепер, що, були сподівання на республіканців, що все-таки буде в них спікер від республіканців, кандидат, точніше, ось цей Стів Скаліс. І лідер республіканської більшості в Палаті представників Стів Скаліс несподівано зняв свою кандидатуру на посаду спікера. Він був основним кандидатом на цю посаду, однак вирішив не балотуватися після того, як республіканці декілька разів підряд провалили голосування за його висування. З попереднім спікером Маккарті, так, його прибрали. І зараз спікера немає. А чому це для нас важливо? Оскільки немає спікера Палати представників в Сполучених Штатах, тоді ніякі законопроекти не голосуються, не проходять. І, відповідно, бюджет на наступний рік Сполучених Штатів не ухвалений, і підтримка України теж не ухвалена. Чому це для нас важливо? Ось саме в цьому. Ну і ще тут зараз додається підтримка Сполученими Штатами Ізраїлю, і це все дуже важливо, тому що там будуть допомогу, здається, поєднувати для України і Ізраїлю. Це зараз дуже все необхідне, зрозуміло. Вибори в 2024 році очікують Сполучені Штати, ця турбулентність вже відчувається, це прогнозовано, в принципі, в Штатах заруба завжди буває, тому що там, до речі, Трамп, який був президентом Сполучених Штатів, який зовсім абсолютно пришиблена людина, яка проти підтримки України. І є там в нього ціле крило республіканське, протрампівське, якесь екстремістське, я не знаю, яке топить, це серед республіканців, так, яке топить проти підтримки України, абсолютно підігруючи в такому випадку Росії. Ну, більше тут логіки немає ніякої в цьому. Якщо ти не підтримуєш Україну в цьому моменті, і якщо там декларується там, як це воно називається, підтримка і розвиток демократії, так, то ми тут стоїмо прямо на фронті і відстоюємо ці всі цінності, які декларують в Сполучених Штатах, демократичній країні. Так, то, здавалося б, має бути підтримка от просто без ніяких там дебатів політичних, але ні. Вони є, і є люди, які там ставлять палки в колеса, і отже, це можна розцінювати як просто підігравання Росії. Я, крім більше, ніяк це не розцінюю.
І тому я не знаю, наскільки ця криза затягнеться, коли в них там з'явиться новий кандидат, в них там ще якісь є, це дуже велика історія, потрібно, ми намагалися знайти якусь кваліфіковану людину, яка нам розказала б цей розклад, більш популярно і доступно, і заглибитись більш в тему, на жаль, не вийшло. Так от, я читав, до речі... Знаєш, це така тема, вона не гаряча-гаряча. Тобто, там, вона буде актуальна і наступний тиждень. Так само, як вибори в Польщі відбудуться. І ми можемо це об'єднати, але тут же ж питання, що Україна, знаєш, ми можемо скільки завгодно говорити, що Україна в штормі політики США. Не забувайте про лист щастя, який надійшов українській владі. І це не стосується влади Зеленського лише, там, щоб нарікати, що корупція не з'явилася при Зеленському. Головна вимога, яку ставлять Сполучені Штати, Європейський Союз, каже, ліквідуйте корупцію, не крадіть гроші, ми про це постійно говоримо. І це от головна штормова історія для України. Ми шторм, тобто, потім збігаються обставини. Є такий фільм «Ідеальний шторм». Це коли тут всі фактори в одному місці і все. Це така м'ясорубка, фактично. Так Україна, вона, знаєш, роблять вигляд, ви не крадіть. Так, серйозно? Ми більше не будемо. І тут же запускають руку в державний бюджет, і тут же, і ці весілля, це все ж, це ознака. Це ознака цієї корумпованості влади. Звідки в цього, прокурора і цієї Москви таке бабліще на святкування такого пишного весілля? Зарплата в прокурора скільки? Він мільйонер? Трамп, я розумію, він мільйонер. Він може там збудувати вежу імені себе, обставитися як Пшонка Стайл, бо він, знову-таки, але по звинуваченням його зрозуміло, що там теж без шахрайства ніяк не обійшлося. Так? Так. Там, де великі гроші, там завжди спокуса. У Байдена теж не обійшлося без корупції. З синочком, не обійшлося ж. Ми ж це пам'ятаємо, всі ці історії. Так що тут питання до України. Як вона вилізе з того шторму, який вона власними ж зусиллями могла б ліквідувати загрози для себе. І, в принципі, якщо так от загалом уже повністю узагальнювати, то війна є наслідок корумпованості вищих ешелонів влади в Україні. Тому що це війна не за ідею, не проти Бандери. Це війна за те, щоб мати шматок землі, там, де є ресурси, там, де можна далі прокручувати ці схеми. Економіка, вона ж першочергова завжди. Якось воно ж так, за великим рахунком. І це скидати з рахунків не можна. Допоки в Україні не буде подолано корупцію в необхідному обсязі, то ми самі будемо опинятися в епіцентрі шторму. І постійно казати, ви знаєте, ми такі от на нас напали, ми такі бідні, а питання, а що ви зробили для того, щоб не напали? Бо ми про ПВО говорили. Чого ж за стільки років там не було створено потужної української армії? Це зараз вона потужна, завдяки західній допомозі. А подивіться на фотографії Тузли 2004 року. Як була екіпірована українська армія? Які шоломи на хлопцях на тій Тузлі нещасній? Які бронежилети, яка зброя? Це взагалі дивом тоді це все не відбулося. Але це було випробування, а висновків ніхто не зробив. Замість того Кучма пропонує, давайте Януковича, давайте ми тут призначимо міністра оборони з Росії, там Служба безпеки з Росії. Хто в цьому винен? Чому Кучма не сидить досі, от мені цікаво. Він не є... І Бойко. І Бойко. Чому Кучму що, по віку не викликають на допити? Чи якісь там інші індулігенції йому виписано? Як були приватизовані підприємства, в тому числі зятям Кучми Пінчуком, та й не тільки ним, усіма. Вони що, звитяжно заробляли, потім вклалися в ці підприємства? Риторичні питання я ставлю, просто
тут нарікати і там скаржитися світу, що ми такі дурні і нещасні, бо ми бідні. Ні. Ми пограбовані, і тут треба рішуче цю гідру і гнит давити в Україні. Для цього потрібно що? Політична воля кого? Ну, от на поточний момент. Чия Політична воля. Ні, це... Я сподіваюся, Назар, ми позбудемось цього терміну. Просто так, кажи. Ну, а як? Ну, має бути політична воля однієї людини, яка зараз очолює країну, в якій вибори за чинним законодавством неможливі, щоб там Стефанчук не розказував. Вони Конституцію не заборонені, так вони заборонені законом про воєнний стан. Політична воля кого? Хто ухвалює всі рішення в країні на сьогоднішній день? Верховна Рада чи Шмигаль? Офіс президента. От в Ізраїлі така історія. Ти бачив, вони створили такий воєнний кабінет, із опозиції, із влади, і будуть вирішувати питання війни. У нас такого кабінету немає. У нас, в нас є Генштаб, у нас є Залужний, у нас є наше військо, але центр це ухвалення рішень, це Офіс президента, яке все звідти і відбувається. Більше я нічого не бачу. І питання ми неодноразово досі не знаємо. І всі ми питання ці неодноразово ставили, тому що є президент, за якого голосувала більшість виборців. А всі інші люди – це хто? Хто ці всі інші люди в Офісі президента? От я розумію, там в Німеччині канцлер Амт, там є канцлер, потім є міністри, і там на щотижневу або щомісячну прес-конференцію виходять міністри, іноді прем'єр, не якісь радники з газети «Порадниця», а конкретні люди, які несуть повністю відповідальність і кримінальну, і політичну. У нас відповідальність несе президент. А що таке Офіс президента? Це патронатна служба. Я ж нічого нового не скажу, бо всі адміністрації президента, секретаріати президента, офіси президента, як би ви їх не називали, вони у законодавстві, Конституції просто відсутні. Тобто ці люди не несуть відповідальності і взагалі хто вони? Вони держслужбовці, які мають доступ до державної таємниці? Ні. Ну, ніби по закону так має бути. Ні. Що вони тоді там роблять? Ну, я розумію, секретар РНБО Данілов. Він має доступ до державної таємниці. А всі решта, хто ці люди? Уповноважені? Так уповноважте законом. Так що, вибачте, що я знову емоційно розійшовся на сам кінець, але те, що ми в штормі, то ми самі підставляємося дуже часто. Бо ми от на півшишечки в клярі, ми так не виходимо на те, що... Словом, тепер Україна стікає кров'ю, і потрібно ще й реформувати країну при цьому. Ну, і залучати кошти. Ну так треба було реформувати раніше, і тоді б, може, і кров'ю не стікали. Розумієш, ну, от така проста історія. Ну, вона з одного боку проста, з іншого ми розуміємо, наскільки там, коли під час цієї війни, ці всі весілля, оце все, шоу-бізнес, ми про це розказували протягом тижня, подивіться наші етери, поставте вподобайки під ними. Не забувайте донатити на ЗСУ, і от ми збираємо зараз на Mavic і на батарейки для нього. Бачите, там QR-код, і нам на вечірню студію можете насипати. Але, знаєш, там є новина, якщо ми вже можемо по новинах якось рухатися, є цікава новина про те, що Ізраїль розпочав суходільну операцію проти бойовиків. Це офіційно зараз? Я таку інформацію теж бачив. Це офіційна інформація. Але це військове радіо Ізраїля повідомило. Угу. Так що вони почали цю суходільну операцію. Подивимося, як воно буде розгортатися. Ну що, на цьому ми маємо ставити крапочку. Насправді. П'ятниця вже. Сьогодні не буде USA Plus UA запису, тому що у нас там гість злетів, але це інша історія. 20:38 за київським часом.
Дякую Назарові за верстку, за компанію. З вас, як ви Дякую, пам'ятаєте... Романе. Що? Кажу, дякую, Романе. Так, з вас, Да, як ви знаєте, вподобайка, донейти, які ви хочете, дзвіночок і ставайте патреонами і пийте каву на Баймі Кофі. І наприкінці, як завжди, на завершення ітеру, хто з нас сьогодні буде говорити фразу? Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Влад сказав.